Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини в ефірі ЮА Тернопіль. В студії працює ведуча Ірина Терлюк. За кілька хвилин має розпочатися відзначення Дня пам'яті та примирення на Миколинецькому кладовищі у Тернополі. Там молитимуться біля могил жертвам сталінських репресій. Відбудеться і покладання квітів також до могил учасників сучасних бойових дій на сході України. Про це повідомив начальник управління з питань внутрішньої політики, релігії та національностей облдержадміністрації Ігор Кульчицький. Більше про це ми розповімо о 17-й годині. Також мітинг реквієм до Дня пам'яті та примирення завершився біля пам'ятника «Материнський поклик» у Тернополі у Старому парку. Учасниця Озерянського народного театру Софія Шипула прочитала вірш «Скажи, дідусь». Соснові гірлянди пам'яті поклали курсанти Тернопільського професійного коледжу з посиленою військово-фізичною підготовкою, що у місті Збараж. Військовослужбовці артилерійської бригади у складі салютної команди здійснили залпи, ушанували пам'ять загиблих під час Другої світової війни та під час сучасних бойових дій на сході України. Священники відправили панахиду за загиблими. Після цього представники громадської організації, влади і громадяни міста поклали квіти до пам'ятника «Материнський поклик». У заході взяли участь близько тисячі людей, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Учні 26-ї школи Тернополя взяли участь у заході «Шануємо вашу відвагу», присвяченому Дню пам'яті і примирення. 150 учнів 9-11 класів, вбрані у вишиванки у фойє навчального закладу, символічно звернулися до солдатів зі словами «Подяки», повідомила заступник директора Тернопільської школи номер 26 Наталія Кавецька. На цих кадрах ви бачите, як відбувався захід. День пам'яті і примирення. Це день, який зобов'язує усіх бути вдячними. Дякуємо, що захищаєте нас на сході. Дякую, що дозволяєте навчитися і розвиватися в мирному напрямку. Суть цього флешмобу полягала у тому, що учні 9, 10 та 11 класу в знак пошани та подяки воїнам АТО, в знак пам'яті про тих воїнів, які полягли в боях за незалежність і свободу нашої держави, кожен собі продумував невеличке звернення до таких людей. Також у класах будуть проведені відповідні виховні заходи сьогодні, які якраз будуть розкривати неоціненний подвиг, який для нас зробили наші герої-воїни. Учні дуже позитивно ставляться до таких ініціатив, підхопили всі цю акцію. Після цього учні молодших класів засвітили свічку пам'яті біля меморіальної дошки Дмитру Заплітному, випускнику 26-ї школи, військовому, який загинув поблизу Дебальцево у січні 2015 року. Сьогодні день примирення. Він дуже важливий для всіх українців. Сьогодні день примирення Другої світової війни. Він важливий не тільки для України, але й для всього світу, тому що це світова війна. Там помер мій прадід. Один із моїх прадідів пережив, а інші два були в УПА, в українсько-повстанській армії. Мені тато мій розказував. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні в Тернополі також відбудеться піша хода, присвячена пам'яті героїв, які загинули у російсько-українській війні. Учасники зберуться о 16-й годині біля пам'ятника Степану Бандері. Пішки пройдуть на Миколинецький цвинтар. Там о 17-й годині відбудеться панахида. Звідти пішки до пам'ятника Небесній Сотні. Долучитися до ходи планують родини загиблих військових. Про це нам повідомила співорганізатор заходу, голова громадської організації «Об'єднання бойових побратимів» Катерина Бойко. День пам'яті та примирення в Україні відзначають 8 травня в річницю капітуляції нацистської Німеччини. Цю подію прийнято розглядати як символ перемоги над нацизмом. Відзначення Дня пам'яті та примирення встановлено указом президента України від 2015 року задля вшанування подвигу українського народу, його внеску в перемогу антигітлерівської коаліції у Другій світовій війні та висловлення поваги всім борцям проти нацизму.
Проект реконструкції старого парку представили сьогодні на його території. На розробку проекту виділили із міського бюджету 160 тисяч гривень. Обговорення щодо проекту проводили з лютого на сайті міської ради, повідомив заступник міського голови Тернополя Леонід Бицюра. Один із авторів проекту – архітектор Ярослав Брінь. Він розповів, парк має бути більше озеленений, матиме більше відпочинкових зон і також планують спроектувати меморіал, присвячений бійцям, загиблим на сході України за час військової агресії Російської Федерації. Ми пропонуємо це створення більш сучасного, приємного простору для всіх верств населення. Тобто це реконструкція в три черги. Перша черга собою являє вхідну площу з зонами відпочинку, з дитячим майданчиком, зони для відпочинку дорослого населення. Зробити площу більш масштабнішою по відношенню до людини. Другою чергою передбачається реконструкція головної алеї. І третя черга – це реконструкція пантеону слави. Тобто все залишається в межах своїх. Доріжки, які є існуючі, протоптані в структурі парку, вони також залишаються, тільки ми їх бачимо по-іншому, ніби грунтовими чи з гравійними. За 30 років, де було вирішено питання закріплення земельної ділянки за цей парк. І фактично зараз ми лише завершуємо цю роботу. Жодних речей щодо забудови, там, перебудови парку немає і не буде. Це однозначна позиція і громадськості, і влади. Важливий момент, що ми зробили опитування туристичних компаній і навіть гостей міста, туристів і врахували навіть побажання такої категорії, оскільки, на жаль, парк є таким на даний час об'єктом, який не є привабливий для туристів і гостей міста. За словами Леоніда Бицюри, зараз міська рада спільно з авторами проєкту робить документацію. Реконструкцію планують почати цього року. Парк заснований 1861 року, його площа – 7 гектарів. І на завершення про погоду. Сьогодні до кінця на доби на Тернопільщині опадів не прогнозують. Вітер північно-західний, температура повітря сягатиме 11-14 градусів тепла. Більше про погоду у наступні дні розповість синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Узинків. 9 травня хмарно та з проясненнями, без істотних опадів, південно-східний вітер слабкий. Температура повітря вночі 1-6 тепла, на поверхні ґрунту заморозки 0-3, вдень 11-16 градусів тепла. 10 травня хмарно, часом дощ, південно-західний вітер помірної швидкості, нічна температура повітря становитиме 4-9 тепла, вдень 12-17 градусів тепла. 11 травня хмарно та з проясненнями, істотних опадів не передбачається, південно-східний вітер 7-12 метрів за секунду, вночі температура повітря 4-9 тепла, вдень підвищиться до 15-20 градусів. І на цю годину у мене все. Наступний наш випуск о 17-й годині. Також наші новини можете переглядати на сторінці у Facebook UA Тернопіль, на нашому YouTube-каналі і на нашому сайті. Бажаю всім вдалого продовження дня і тільки позитивних новин. До зустрічі!